Вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про новації після виборів. Як всім відомо, 25 жовтня пройшли вибори до органів місцевого самоврядування. І вже з 1 січня у новотворених ОТГ має бути влада зовсім інакше формуватися, як це було досі. Як це все відбуватиметься? Що буде з райдержадміністраціями? Що будуть мати місцеві громади? Що будуть мати територіальні громади? Яка функція районних рад, яких залишилося на Закарпатті всього 6? Про це ми сьогодні поговоримо з Іваном Дем'янчуком, експертом з питань децентралізації. Доброго дня. Добрий день. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і пане Іване, вибори пройшли. Підрахунки нарешті завершились. Навіть жартували багато про те, що швидше порахували в Америці, ніж на Закарпатті. Так, проходять перші сесії зараз. Так. Що відбувається в громадах? Ну, починається цей етап до підготовки так званого 1 січня або 2021, в якому по де-факто де-юро об'єднані територіальні громади, бо насправді вони називаються там сільська, селищна, міська громада, ніде не написано об'єднана територіальна громада. Починається перебрання повноважень, які передбачали з новим бюджетним кодексом і новими уставами, новими відповідальностями. Тому вони зараз проводять, роблять структуру, призначають там старости, старостинські округи і починають як встановлення тої чи іншої територіальної громади. Цей процес проходить по-разному. Хтось вже провів там урочисті перші засідання, не закривши першу сесію, вже готується до наступного. Хтось тільки ці перші кроки буде найближчі дні. Кожен день проходять по декілька сесій різних рад на Закарпатті. Тому цей процес треба якнайшвидше зробити, тому що з 1 грудня ніхто нікого не буде вже чекати, а потрібно функціонувати, особливо в частині виплат, встановлення, нова структура має запрацювати і має функціонувати та чи інша громада. Тобто, по суті, вже з 1 грудня всі мають працювати, скажімо так, по-новому, як говорили ще нещодавно. Так, як попередньо ті громади, які вже пройшли цей відповідний етап, як вони починали, теж були якраз вибори, там, наприклад, перших двох, там, рівно 5 років назад, в кінці жовтня, і вони вже зафункціонували з 1 січня, там тоді, з 16-го року, зараз все поголовно, 64 громади мають з 1 січня взяти на себе ці повноваження, сформувати бюджети і пройти процес реорганізації тих сільських рад, сфункціонувати і запустити повноту влади на своїх територіях. Добре, давайте тоді по порядку. Отже, ви говорите про старостинські округи. Згідно нового законодавства, старост мають призначати виконкоми ОТГ. Тобто вийде так, що села фактично не матимуть слова громади, не матимуть право обирати старосту, чи як це все буде відбуватися? Чи кожна ОТГ обирає свій формат, наприклад, якимось референдумом, міні-голосуванням і так далі? Тут по закону голова селищної міської ради вносить кандидатуру і більшістю мають проголосувати депутата. Тому вони, ті депутати, обрані по всій тій чи іншій об'єднаній громаді. Тому представництво має якраз голосувати і прерогатива тих депутатів з того населеного пункту, де буде висуватися кандидатура того староста. Деякі дійсно пішли, проводять обговорення, проводять консультації, ведуть роботу з депутатським корпусом, щоб вже є приклади того, що коли голова там поставив ту чи іншу кандидатуру і не було підтримано більшістю депутатів тої чи іншої ради. Тому цей такий процес, як кажуть, не безболісний. І дійсно там мають бути призначені люди такі, які дійсно будуть представляти ту громаду, яка приєдналася, об'єдналася з центральною садибою і представляти достойний інтерес того населеного пункту, де буде, чи того старостинського округу, де буде обраний староста. Що таке старостинський округ? Це одне село чи це кілька сіл зараз об'єднані? Як? Ну, це все вирішується вже при формуванні старостинських округів. Може бути декілька. Ну, наприклад, там, якщо село мало два села до того моменту, то вони роблять, наприклад, там село таке то А і село Б представляє староста такого-то старостинського округу. Це все на вирішення тої ради. Вони з ціллю там економії або з ціллю іншого раду, вони вирішують, як це має бути насправді, скільки має бути. Ну, але переважна більшість приймають рішення і утворюють на базі тих сільських рад, де були раніше, тих рад, де були села, адміністративні центри, де були ради. Ну,
об'єднана громада об'єдналася з трьома сільськими радами, наприклад, то принаймні центральна садиба і два старостинські округи, вони це формують. Скажіть, будь ласка, як правильно ОТГ чи територіальна громада? Тому що десь нещодавно читала про те, що термін об'єднана територіальна громада, він є не зовсім правильним, і треба називати лише територіальна громада. Скажімо, не знаю, Тересвянська територіальна громада, так, Мукачівська територіальна громада. І як називати правильно міста? Зараз буде як місто Мукачево чи Мукачівська територіальна громада? Ну, оці всі якраз дискусії і зараз розробляються Кабінетом міністрів до пропозиції новий закон про місцеве самоврядування. І я думаю, там буде чітко визначено юридичний статус. Насправді, в нас так і залишилось. Ніде не написано об'єднана територіальна громада. Це такий вислів, такий. Особливо він дуже добре котувався, коли це було добровільне об'єднання територіальних громад. Але ми зараз чітко знаємо, що є сільська рада, міська, селищна рада. Громада, яка складається з декілька громад. І тому це визначення має чітко бути, щоб не було дискусій. Я думаю, що в наступному законі зараз дискусії йде, він буде найближчим часом виставлений на Верховну Раду, і там буде всі експерти більш-менш доцільно говорять територіальна громада. Тобто громада територіальна, яка територіально складається з декілька там адміністративних одиниць і сформує ту чи іншу об'єднану територіальну громаду. Ніде не записано об'єднана територіальна громада. Ніде. Ні в яких законодавчих відповідних нормах. Просто це говорилося як доповнення ОТГ, бо проходило процес об'єднання добровільне. Зараз процес відбувся новим адміністративним устроєм, тому є доцільно і правильно говорити Мукачівська там міська територіальна громада. Ось, наприклад, обирали люди Мукачівського міського голову, Берегівського міського голову, так, попри те, що голосували, скажімо, умовно кажучи, жителі багатьох прилеглих сіл, так, то це правильна назва міський голова, скажімо, Мукачево, міський голова Берегова, міський голова Рахова, чи знову ж таки після ухвалення законодавства щось зміниться? Ні, вона просто складається. Ну, бувало і так, що до міста, наприклад, ну, давайте Хуста, входили ще три села, там Кіріш і там інші. Чертеж, які входили вже сільські ради, то воно називалося Гуська міська рада, вирішувала це Гуська міська рада. Так само зараз з тими прилеглими територіями буде називатися Мукачівська міська. Вирішує всі справи бюджетні, представляє Мукачівська міська рада. Тобто представники з усіх сіл їх обирали так само, не тільки мера міста. Вони, по суті, приєдналися до міста, скажімо. Абсолютно. Так. Це, що має ставлення до відношення, що має до територіальних громад з центром з містами, ну, а власне досвід із сільськими, скажімо так, громадами ми вже маємо попередні роки, так? Так, там нічого. Ну, абсолютно ні, да. Добре, таке питання до вас. Що отримали територіальні громади? Тому що ми вже чули нещодавно про досить такий гучний скандал, який був на території Закарпаття, так, поки Кабмін не передав землі у власність громад, чиновники швиденько їх розділили, і мова про сотні гектарів на території області. Після цього це рішення заблокували, і буквально днями Кабмін виніс рішення, яким передає землі всі, які були раніше в користуванні держави, у власність громад. Тобто питання до вас, що передається до всіх ОТГ? Це землі, це якісь певні органи управління, це поліцейські відділки, це медицина. Що будуть мати ОТГ зараз у своєму складі? Об'єднані територіальні громади мають право з 1 січня наступного року формувати всі організації, установи, відділи, управління або якісь інші органи, як і попередні райони. Тобто все, що було в районі тому чи іншому, які повноваження, вони можуть зараз бути об'єднані територіальні громади. Мова йде саме більше, якщо порівнювати з земельними питаннями, це землі за межами так званих населених пунктів, особливо в частині сільськогосподарських, адже такі спостерігали ми речі і попередні роки, особливо коли утворилася там Віршавська міська, і тут плавно Держкомзем пороздавав деякі земельні ділянки, які були мали би бути потім у віданні міської об'єднаної територіальної громади. Це практика всюди, це вже робота правоохоронних органів, як це дозволяється, але насправді після цих всіх подій зараз іде листування до цих голів об'єднаних територіальних громад, і вони передають, правда, частково, тому що треба всі ці узгодження пройти, довести там межі, як правило, в наших сільських чи міських чи селищних радах, як було генеральний план, навколо нього формувалося, і за межами вони знали, що це не їхні. Де-факто де-юро їх Держкомзем повідомляв, а насправді вони не мали можливості там розподіляти або якусь діяльність робити з тими земельними ділянками. Тому зараз
найшвидше і нормальні об'єднані територіальні громади, вже наступні громади, вони займаються схемою територіального управління, зараз це законодавство підженено, і вони вже будуть формувати по всій ОТГ, яка вона насправді є, і будуть перебирати, вести діалог з Держкомземом, забирати свої земельні ділянки. Це треба зробити якнайшвидше. Я думаю, що на рівні законодавства теж Держкомзему буде якісь відповідні погодження, теж обмежені, це буде вже управляти та чи інша громада. Це по тих відповідних нюансах. А інші вони можуть створювати орган і надавати ті послуги, всі, які надавалися районами. Незабаром народні депутати мають ухвалити бюджет 2021 року, про який ви зараз говорите. Що там передбачено для ОТГ, для громад? Чи будуть якісь певні пільги, чи не буде? Що буде? Оце саме великий сюрприз, я думаю, має бути. Кожен рік, коли приймався бюджет, то велика війна проходила з... І переважно більшість там різні асоціації міст, асоціації ОТГ на комітетах воювали, щоб не забрати якісь відповідно преференції, повноваження від тих, ну, як правило, вони повноваження громадам дають, а коштів все менше і менше. Ну, пам'ятаєте дискусію минулого року по акцизному збору і так далі. Тому це дуже велика загадка, який насправді він буде. Як правило, попередні роки він приймався ночі, і ми його ще дві неділі не бачимо у роздруковці, тому тільки очікували ті чи інші пропозиції. А насправді був і прийнятий непоганий минулого року, але пам'ятаєте, у березні був повністю перекроєний, і тому насправді ми не знаємо, що завтра. Сподіватися на покращення, очевидно, не доведеться у зв'язку з пандемією. Тому переважно більшість органів місцевого самоврядування треба акумулюватися на місці, робота з бізнесом, пояснювати, що зараз, наприклад, хоча б частина 100% там ПДФО у розмірі 60% буде надходити, з кожної гривні податку 60 копійок буде надходити в органи місцевого самоврядування, вести діалог і надіятися на ці кошти. А вже як буде прийнято рішення керівництвом і урядом, і вже Верховною Радою, які будуть форми, можливо, там буде продовжено там суто перевага надана великому будівництву або ще якомусь іншому, але ми дуже сильно воювали і говорили, і будемо говорити, що має бути спеціальна для об'єднаних територіальних громад. Нехай це невеликі кошти, але вони знають, що з тими коштами можна працювати і щось планувати, і створювати свої стратегічні плани на наступні 5 років і реалізовувати ті чи інші проекти на своїх територіях. Бюджет 2021 буде саме очікуваний, всі на нього дивляться, але запрягли свої речі і готуються до різних сценаріїв розвитку, особливо в частині фінансів. Тобто найбільше пощастило тим громадам, які були утворені вже 5 років тому? Так, бо вони вже щось зробили, зараз треба тільки утримувати або до тих проєктів добудовувати те, що не реалізовано за попередні роки. Реалізація. Ну і багаті. Тобто якщо об'єднані громади самодостатні дуже сильно, тому в них тих питань не дуже сильно буде відчуватися. Як буде відчуватися, на жаль, там гірських або якихось не таких сильно потужних фінансових громад. Ну, тобто викликів чимало і з ними якось доведеться справлятися. Що перейде на баланс громад? Школи, медицина, соціальна сфера в селах? Тому що так, кажімо, як є, переважно сільські громади у нас на Закарпатті. Ну, звичайно, там зараз вже їм надходять листи, що з 1-го числа там підключайте до реєстру, я соціальна громада. В цьому напрямку Міністерство цифрової політики досить потужно працює, вони багато хочуть передати адміністративних послуг, прийнятий закон про адміністративні послуги, на жаль, ще не підписаний. Я думаю, що багато таких речей вже чітко було державою показано, і в цьому напрямку буде сильна велика допомога, що в наступному році мають утворитися всюди ЦНАПи, в тих громадах, які більше 10 тисяч, і в 22-му до 10 тисяч. Тобто центри, які будуть надавати ці адміністративні послуги, і це буде полегшено, щоб люди не зверталися або до іншої громади, або до районного центру, або до міст обласного рівня. Фінансування закладів освіти і медицини залишиться тією функцією, тому що частково так фінансується зараз, ми знаємо, місцевим бюджетом певні захищені статті державним. Це все так і залишиться так, надалі? Ну, освітянська, як і була, там конкретно на кожну дитину, скільки дітей, скільки будуть получати коштів та чи інша громада.
Тут чітко, більше дітей в громаді, більше коштів не вистачає, значить треба робити оптимізацію, робити якісь рухи, щоб або датувати своїх коштів, що не дуже приємно і не дуже хочеться робити тим чином. Ну, головне, щоб вони були ці кошти, звідки їх? Ну, освітянська завжди, це як захищена відповідна стаття, тобто у бюджеті прийнято там, що вартість, скільки була цього року, вроді 20 тисяч там, кожна дитина, значить, за нею закріплено, як йшло в район. Чи в громаду, так воно зараз буде розподілено між громадами, згідно даних, скільки дітей навчається на тій чи іншій території. Коли говорилося, скажімо так, пропагували про створення громад, то дуже часто можна було почути про те, що вони будуть мати ледь не прямі відносини з центром, так? Про те, що функції районних рад, обласних, ОТГ, перепрошую, райдержадміністрації, вони залишаться в минулому і будуть суто наглядові функції. Чи насправді ОТГ будуть настільки самодостатніми зараз, що будуть могти вести діалог напряму ледь не з центром, з Києвом? І тоді питання ось цих всіх проміжних ланок. Як воно залишається, не залишається. І тоді от насправді штат чиновників, які в Києві мали працювати так напряму, теж по ідеї мав би збільшитися в рази. Ну, ситуація де-факто, де-юре повноважень буде. Чи буде під це коштів, це вже питання трохи риторичне. І завжди воно регулюється бюджетним кодексом. Повноваження і більше відповідальності 100% держава передасть, так як декларувалося. Але під реалізацію цих повноважень не завжди є кошти. Тому основні принципи, ті, що декларувалися тоді і пропагувалися, були виконані і в минулому році. Насправді не було тільки виконана інфраструктурна субвенція. І не всі могли пройти процес реорганізації, щоб створити ті в році 2020-му. Зараз це питання відпало, вони всі перейдуть на прямі міжбюджетні відносини, їм всім передадуть повноваження, район фактично стануться як такими наглядачами, як і РДА, так і районні ради. Ну, районні ради зараз, щоб пояснити глядачам простим текстом, це як батьки над дорослими дітьми. Раніше сільські ради були маленькі діти, вони ходили, просили там, їм там виділяли і так далі. Зараз вони трохи отримали багато там ПДФО, там акцизні, різні речі, які були, наповнювали бюджети районів. Зараз це все перейшло на об'єднані територіальні громади. Тому вони зараз, ці громади просто як подорослішали, і районні ради просто залишилися як батьки над старшими дітьми. Добре, що будуть робити районні ради? Для чого вони? Тоді ось так, в такому випадку. Насправді, дивіться, не було прийнято, не внесено конституційних змін. Вони декларативні, ці районні ради. Ну, вони там суто будуть на повному забезпеченні держави. Максимум там до 10% будуть заробляти на себе. Це якесь комунальне районне майно, яке ще не передано. Будуть здавати відповідно в оренду там. Можливо, якісь там різні такі несерйозні фінансові надходження, а в основному вони будуть датовані тому. Ну, нема 300 голосів, не прийнято, значить вони залишились. Дякувати Богу, що їх немає 490, а тільки 136, тому що кожна додаткова райдержадміністрація з районного раду – це близько 50 мільйонів коштів на утримання з нашого державного бюджету. Я думаю, що це зменшено в 3 рази хоча б, вже набагато легше буде витрати в наступному році. Але функція і концепція місцевого самоврядування – їх не мало бути. Їх не мало бути, цих районних рад, цих проміжної ланки. І замість районних державних адміністрацій, ми це говорили, там мали бути представники президента. Мали бути префекти, абсолютно вірно, так. І декларативно. Зараз з прийняттям цього закону 3651, що був прийнятий, трохи розв'язалося, але, на жаль, нічого не підписано. Але уряду безпосередньо дуже багато треба внести нормативних законодавств, щоб дійсно громади з 1 січня мали всі повноваження і чітко було розподілено тим чи іншим законом. І що будуть робити райдержадміністрації? Якщо не зрозуміла функція районних рад до кінця, ну скажімо, як є, так? Що мають робити райдержадміністрації? Там теж величезна армія чиновників всюди по Україні. Добре, вони зараз скоротяться трошки, так? Тому що на Закарпатті, якщо їх було 13, зараз стало 6. Так. Об'єднувалися райони і так далі, але ну, їхня функція тоді в чому буде заключатися? Я так розумію, що це все поки що чітко не прописано. Вибори ми провели, але що далі? Рекомендації, я кажу, вони зараз як рекомендаційний характер, як і районна рада, так і райдержадміністрація. Фактично всі ті функції, багато функцій, яких у них було, зараз просто перейде на ті громади. Їх
потрібно починати потихеньку процес реорганізації, ліквідації тих, яких були. І то, що вже спостерігалося минулого року, ви пам'ятаєте, було скорочення там на 15-30%, я думаю, що зараз це все продовжиться. І багато голів громад вже зараз забирають спеціалістів з тих райдержадміністрацій чи районних рад до себе на ті чи інші посади в громади, щоб реалізовувати і свою функцію як повноцінна об'єднана громада. Добре, тепер піднімаємось трошки вище, так? Так. Ви кажете, що райони – це як батьки над дітьми раніше були. Обласна рада, обласна адміністрація, вони виходять як бабусі і дідусі, ну якщо по такій логіці, вони найстарші будуть. Знову ж таки, роль обласної адміністрації, чи це буде суто наглядова функція, роль обласної ради, чим вона взагалі буде займатися тоді? Якщо, знову ж таки, повертаючись до самого низу, ОТГ переходить на прямі відносини з державою. Обласна рада, по логіці речей, вона залишиться і... Більше вона буде займати стратегію розвитку загальними інвестиціями, утриманням і функціонуванням тих об'єктів обласного рівня. Ну, ля-ля-ля, там музей лісосплаву, там або Синевицький той, або якісь поки не завершена друга частина реформи медицини, то об'єкти там третього рівня, там диспансери, або там обласна лікарня, тобто вони насправді ще зараз будуть, принаймні, я впевнений, що в 2021 році, можливо, там в майбутньому, поки цей процес другого рівня медицини завершиться, вони будуть на плечах обласної державної обласної ради. Обласна державна адміністрація де-факто де-юре має йти шляхом так, як і районні державні адміністрації, просто суто таким наглядачом. Більшим над цими укрупненими районами, але поки, я думаю, дисбаланс буде ще впливу, там функціонування, контролю, тут мусить бути там департамент освіти, хоча неможливо такий загальний розпорядник коштів, бо він буде транзитом бачити, але функціонування загальну картину з керівниками відділу освіт об'єднаних громад. Тобто він мусить бути координатор. Якщо в районі цього не потрібно, то в обласній державній адміністрації, або якщо буде ліквідований в обласній державній адміністрації, то там в розширеному виконкомі при обласній раді ті речі мали би бути. Тому поки піде, напевно, скороченням тих людей до якоїсь там мінімум необхідних, я думаю, що ті штатні будуть прописані зверху, і зараз над цим процес дуже великий йде. Там класифікатор буде громад, зараз бачу Міністерство розвитку. Ну, багато тих речей до 1 січня, ми ще дуже багато побачимо, які будуть трохи унормовувати, пояснювати цю чи іншу картину. Хоча, я кажу, січень місяць буде дуже важкий, як і з попередніми громадами, я кажу, бо коли буде виплачена перша заробітна плата, пройдуть якісь певні платежі, можна перехреститися, щоб потихеньку цей процес пойде по тій чи іншій громаді. Як воно буде далі функціонувати, якщо не буде громадам хватати, як цей буде процес датуватися, звідки датувати, хто це буде розподіляти, як ці будуть кошти надходити. Але обласна державна адміністрація залишає за своє право бути куратором і збором тої інформації в тому ж державному фонді регіонального розвитку, інші проєктні діяльності. Тобто напрямки ті державні, які делегуються області, вони будуть продовжувати і будуть втілювати, і будуть розглядати і реалізовуватися з тими громадами, які утворилися. Чи будуть мати реальний вплив адміністрації, що районні, що обласна, що районні ради на ОТГ? Ну загалом вони можуть якось на них впливати, адже громада приймає свої рішення. Вона як замкнута в собі, так чи ні? Ну, районні менше, тобто практично менше, будуть впливати. Обласна, кажу, бо ті об'єднані громади будуть нести там проєкт, конкурсна комісія, обиратися і потім пропонуватися обласною державною адміністрацією там у Кабінет міністрів для функціонування, для реалізації тих чи інших проєктів. Тобто ця ланка буде збережена і це буде функціонувати. Рада і районні державні адміністрації, як просто батьки, рекомендаційні, спостерігачі, там, можливо, якісь речі тих впливати, передавати якесь комунальне майно на спільне, робити якісь там міжміцюпальні договори між ним. Громади можуть фінансувати там частково то чи інше комунальне. Ну, тобто такі, відповідно, речі можуть фактично бути. Але всі надходження і то, що саме більше там, районні державні адміністрації з районними радами впливали там освітяни, там медицина, це все наше.
ми фінансуємо, забирали кошти левого участку там, і на них йшли, і розподіляли ті чи іншим. Це зараз вже не буде. Тому вони, як кажуть, декларативні. Тобто діти підросли, батьки можуть порекомендувати, але діти мають свої бюджети, мають своє фінансування і мають функціонувати. Тепер, якщо діти зроблять щось не так, то хто буде нести відповідальність і хто реально може покарати цих дітей? От абсолютно, абсолютно доречне слово, то, що ми маємо і говорили, що має бути закон, і має бути визначено законом про контроль там, або якісь запобіжники, і дію протестування, дію тих рішень, які мають бути. Тобто, якщо тим би мали займатися представники президента, префектура, яка б мала. Тобто ті ж адміністрації, по ну, суті? Ну, поки що так. Поки що, я думаю, так, тому що не змінено якогось іншого рішення, то насправді вони будуть. Але так же говорять, декларативно, вони не можуть там, якщо громада прийняла в рамках чинного законодавства, щось зробити не так, або заблокувати то рішення, або прийняти своє за них. Вони можуть просто порекомендувати. Абсолютно вірно. Знаєте, в мене таке виникає питання, можливо, воно виникне, послухавши нашу розмову багатьох людей інших, чи доцільно було проводити місцеві вибори, не маючи відповідну законодавчу базу? Проводити вибори до ОТГ, проводити вибори до районів, не знаючи далі, що робити. Ну, фактично, залишився місяць, так? Тому що ще нам обіцяють локдаун, ще нам, ну, теоретично, мали би бути і різдвяні свята, різдвяні канікули і так далі. І чи встигнуть це все зробити у нас посадовці до 1 січня? Вже маємо 26-27 листопада. Якщо не робити, то не буде ніяк робити. Це правильно, це є стержень, це є база, це є фундамент. Навколо треба якого робити. Аналогічна ситуація була в 2015 році. Сиділи, не знали, як приймати. Тобто приймали закон, а рішення, сесія була зранку, то чекали, щоб Верховна Рада проголосувала то чи інше рішення. У нас такі вже випадки були, на жаль. Не спромоглися багато що зробити парламентарі там спільно з урядом у літній період там до 25 жовтня. Дивіться, скільки раз перекладався тільки цей 3651. Вже чекали, що хоча б 20 жовтня або прийнято вже в листопаді, ще й не підписано. Тому ми цього очікуємо. Я кажу, багато громад і багато не получать авансу, щонайменше в січні, бо неможливо це зробити. Я надіюся, що до 25 січня ці всі нормативні і декларативні всі речі пройдуть, і фінансові проводки, і все буде дуже добре. Хоча б для початку. А формувати це буде деякі громади перший квартал, а деякі громади будуть формувати і півроку, і до кінця року, щоб запрацювала дійсно та система, яка б мала працювати в кожній громаді. Уряд справиться, вони вже все прекрасно розуміють, що це треба робити якнайшвидше. Головне, щоб депутат сприймали і не затягали відповідно час ті чи інші законодавчі ініціативи. Дякую вам. Будь ласка. Дякую за цікаву розмову, за те, що розказали про те, чого очікувати, ну, а власне, нашим глядачам. Я нагадаю, що говорили ми сьогодні про реформу, про адмінреформу, про питання децентралізації, про те, як будуть громади жити вже з 1 січня наступного року. Буде цікаво, це ми з вами переконаємось на власному досвіді. Всім бажаю набратися терпіння, віри і здоров'я, і тоді все в нас буде добре.